Луганщині окупанти масивно обстрілюють міста. Цієї ночі вороги били по містах Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, Кремінна і Золоте. Внаслідок обстрілів у Кремінні та Рубіжному зруйновано кілька будинків. З-під завалів та з полум'я вночі рятувальники дістали 6 мешканців. У другій половині дня, 29 березня, ворожий снаряд влучив у магістральний газопровід високого тиску діаметром 400 міліметрів в районі Пролетарська. Без газу залишилися 35 тисяч абонентів Лисичанська, Привілля, Новодружицька, Білогорівки, Золотарівки та Шепелівки. За словами Сергія Гайдая, газопостачання спробують відновити до вечора. Третій за тиждень теракт стався в Ізраїлі. В місті Бней-Брак, що неподалік Тель-Авіва, в ніч проти 30 березня терорист відкрив вогонь по мешканцях. Відомо про загибель 5 жителів. За даними місцевих ЗМІ, 2 загиблих – це іноземні робітники з України. Як повідомляють місцеві ЗМІ, відомо, що близько 20:00 стрілець, озброєний штурмовою гвинтівкою, відкрив вогонь по мирних громадянах. Спочатку чоловік поцілив у 3 людей, а потім перейшов на сусідню вулицю, де вбив ще 2. Нападником, ймовірно, є мешканець Палестини. Про це повідомляє ізраїльське видання «Валла». Німецький виробник шоколаду Ріттер Спорт не планує припиняти роботу в Росії. У компанії пояснили, що ухвалили рішення, так би мовити, не з легкістю. Проте зазначили, не можуть зупинити продажі в Росії. Виробники солодощів говорять, що зупинка експорту призвела б до різкого припинення виробництва. Тому постраждають фермери, які займаються вирощуванням і збором какао. Втім, ймовірно, причина інша. За даними ЗМІ, Ріттер Спорт поставляє Україну терористку 7% виробленої продукції. Єдина санкція, на яку спромоглися в компанії, це не інвестувати в російський ринок і припинити рекламу. Російські ЗМІ заявили, що Росармія взяла в полон 2 бійців українського полку «Азов». Мова про Костянтина Немічева та Сергія Величко. До речі, останнього вважають автором народної пісні про Путіна. Втім, як і більшість інформації від Росзмі, це виявилось брехнею. Живі та неушкоджені бійці записали окупантам відео з Харкова. У записаному відео хлопці говорять, що інформація про свій полон їх щонайменше здивувала. Хочу вам заявити, що з нами все гаразд. Ми знаходимося в Харкові і готові відстоювати наші землі. Хочу звернутися до російської пропаганди, пропагандистів. Ви заявляєте, що ми в полоні, але це не так. Ви підтверджуєте той факт, що ви російська помийка. Парламент Канади підтримав безвіз з Україною. Більшість членів федерального парламенту Канади підтримали негайне скасування візового режиму з Україною. Депутати також рекомендують урядові збільшити кількість персоналу, аби затримки у прийомі мігрантів не стали ще довшими через чинну гуманітарну кризу. Окрім цього, в ухваленому документі уряд закликають підтримати українців та інших жителів країни, які постраждали від війни. Остаточне рішення про безвіз має ухвалити уряд вже незабаром. Повідомити про пошкоджене та зруйноване війною майно від сьогодні можна через Дію. У застосунку можна подати заявку про пошкоджене житло під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Подати заявку можуть ті люди, у яких пошкоджено приватні будинки, садибні, дачні та садові будинки, квартири та інші житлові приміщення, на яке зареєстроване окремо право власності. Для того, щоб ця функція запрацювала, розробники радять оновити застосунок до останньої версії, знайти розділ «Послуги», потім повідомлення про пошкоджене майно, заповнити форму та вказати всю необхідну інформацію. Після заповнення форми та її реєстрації можете завантажити заявку в PDF або отримати на електронну пошту. Далі очікуйте, поки в уряді оцінять ваші збитки та визначать суму компенсації.